Девіз на ну наших змагань, нашої сім'ї, бійці, чий дух сильніший за тіло. Переможець Ігор Нескорених, що відбулися у Львові в минулі вихідні, військовослужбовець Збройних сил України Олександр Маковей штовхав ядро вагою 4 кілограми. Каже, був прив'язаний до крісла колісного. Мусиш вибрати якісь такі більш пріоритетні види спорту. В мене це штовхання ядра. Зараз сидячи я штовхав на крайніх змаганнях, тому що нога не працює. Але коли тебе прив'язали до крісла, і ти зрозумів, що твій рух обмежений, і ти не можеш ні нормально скрутитися, ні нормально вийти на фінальні, як то кажуть, зусилля. Першу спробу штовхання ядра Олександр називає невдалою. На одній нозі через весь стадіон пригаю, щоб виконати вправу, прибігаю, сів, не розімнявся. Коли я зробив першу спробу, вона була незадовільною. Зібрався, і саме друга спроба була переможною. Друга спроба принесла мені золоту медаль. 8:27. З результатом ти просто кайфуєш цією атмосферою, кожен побратим за тебе переживає, ти це відчуваєш. Із 5 гравців у команді з баскетболу на кріслах колісних досвід такої гри був лише у нього, розповідає Олександр Маковей, але мінімальний. Ми на ходу вчили правила, там, елементарні, там, стратегію готували, і хлопці, вийшло. В нас це все вийшло, і ми зайняли також перше місце на баскетболі на візках. Кільце стандартне. І ти коли стоячи це робиш, це набагато легше. А коли ти робиш це сидячи, то є певний дискомфорт. Під кольцом така заруба, а тільки 3 секунди під кольцом можна знаходитися. І тут, всі хочуть закинути. Саме головне, що всі, коли ти під кільцем суперника, суперник хоче забрати, забирають, бігом біжать під кольцо, і ти важко, не встигаєш за ними. Важке поранення отримав 9 червня 2022 року на Сєвєродонецькому напрямку, каже Олександр. Переніс 14 операцій, але повністю відновити функцію ноги так і не вдалося. Прилетіла міна, два моїх побратима загинули, я чудом вижив, дуже сильне було поранення, багато ушкоджень було. Артеріальних кровотечі, одна венозна, легеня, живіт, обличчя. Руки, ноги повністю всі були пошкоджені. Витягнули 40 уламків. Це то, на чому я збився. Ще були операції і ще багато залишилося осколків. За підсумками змагань пройшов національний відбір до збірної команди України і виборов поїздку на Ігри Нескорених, котрі відбудуться у німецькому Дюссельдорфі, говорить Олександр Маковей. Поїздка в Дюссельдорф, змагання починаються 9 вересня і будуть тривати 10 днів. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.